Про справжній військовий потенціал країни-агресорки і не лише про це ми поговоримо із Олександром Усієнком, керівником Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, добрий вечір. Добрий вечір. Пане Олександре, от як би ви прокоментували оцей абсурд? Країна, яка становить небезпеку для всього світу, скликала безпекову конференцію. Яка, на вашу думку, насправді мета цього заходу? На кого він розрахований? Ну, справа в тому, що, я думаю, просто Росія систематично намагається перехоплювати ініціативу в питанні в Україні. Ви знаєте, що Україна проводила захід Джиді, доволі таки успішний, якраз пов'язаний з тим, щоб скликати країни, зокрема і глобального півдня, на підтримку мирного плану, який презентується зараз президентом. Ну, а Росія хоче перехоплювати, як завжди, хоче фактично продемонструвати, що є країни, які підтримують, є країни, які розділяють якусь її позицію, або потрібно все ж таки діяти спільно, і Росія не така погана, і так далі. Плюс ви розумієте, що на тлі того, що зараз іде ряд подій, це буде конференція Генасамблеї ООН, плюс буде саміт Великої Двадцятки, який буде відбуватися в Індії. Росії так само важливо перехоплювати і підхоплювати певні інформаційні приводи, для того, щоб демонструвати. Зараз цілий ряд, як мені здається, Росія проводить цілу потужну інформаційну кампанію, інформаційно-психологічні операції, і ми їх з вами всі бачимо. Звідси і заяви, які з'являються в ЗМІ про те, що Україна, можливо, має поступитися територіями і вступить в НАТО. Звідси і заяви, і інформація про те, що вже 6 тисяч шахедів має полетіти на Україну до кінця 2025 року. І будьте готовими, це тільки початок. Я думаю, що протягом цих кількох тижнів і далі ми будемо переживати дуже потужний шквал інформації, дезінформації, який буде спрямований так чи інакше, чи буде дезінформація, яка йде з Кремля, яку будуть підхоплювати іноземні ЗМІ, яка буде поширюватись про те, що Україні нічого не вдається, Україну здають, Україна не може нічого досягти на міжнародній арені, ми будемо наносити удари, руйнувати енергетику, шахеди полетять. Дуже-дуже багато всього нам треба буде пережити, ну, але це теж поле війни, тобто це теж боротьба, і ми будемо боротися і на цьому фронті, і на дипломатичному, і на політичному, як і на військовому. Тому що ці удари треба буде відбивати, крім того, чим потужніше ворог намагається наносити ось ці контрудари, це означає, що ми на правильному шляху. Тому що зараз, знову ж таки, буде яка боротьба? По-перше, триває боротьба за те, щоб президент України поїхав на Велику Двадцятку, щоб запросили Україну. Раз. По-друге, ви знаєте, що мирний план, так чи інакше, від України планується до розгляду на саміті чи на конференції Генасамблеї ООН Нью-Йорку. І так далі. Тому, власне кажучи, це теж поле для боротьби. Війна так триває, так само і на дипломатичному фронті. Але все ж таки, щодо зброї, от під час цієї ж таки конференції, там росіяни організували виставку озброєнь, активно піарились і ВПК, країнам Африки, зокрема. А як ви думаєте, у них достатньо потенціалу, щоб зброї вистачало і для війни в Україні, і ще й на продаж в країни Африки? Я скажу, що зброя в них ще є. Вони ще не вичерпали всі свої можливості і виробничі потужності. І зброю вони продовжують виробляти. Обсяги виробництва цієї зброї вони дійсно впали, порівняно з періодом, який був до 24 лютого 2022 року. І вони все більше стають залежними від інших країн. На сьогодні, взагалі, я вам скажу, що Росія із тих країн, яких вона запросила на форум, вона не те, що їм зброю подекуди не передає, а ще й забирає ту зброю, яка планувалась поставити. Наприклад, Росія не поставила і відкликала по контракту танки Т-90, які передбачалися для Індії. І вони з'являлися у нас на фронті. Ті ж самі були танки з М'янми, те, що вони відкликали. По старим контрактам, що Росія зараз виконує на продаж, це постачання С-400, які вони планують поставити в Індію. Все решта, як мені здається, попри те, що Росія виробляє зброю, але вона виробляє бронетехніку, яку ще здатна, це БМП, танки Т-72, артилерію дійсно. Але от що стосується інших видів озброєння, мені здається, що ця виставка Росії була не потрібна не для реклами свого, а для того, щоб заманити інші країни приїхати, які приїхали, і продемонструвати їм, і зрозуміти, чим ці країни могли би бути корисні Росії, і чи готові вони постачати щось зі свого озброєння для того, щоб Росія могла пришвидшити виробництво. Ось насправді для чого це все було потрібно. Щодо виробництва зброї, от буквально сьогодні, здається, агенція Bloomberg написала, що
росіяни запускають по Україні ракети, от буквально одразу з конвейера просто зроблені. На вашу думку, це для нас гарна новина, бо ну, у них немає запасів, начебто. Чи погана, бо у них все ж таки є виробництво? Я скажу, що скоріше погано, тому що виробництво, як би там не було, триває. І для нас хороша новина була б, якби ракети не летіли. А те, що вони летять, незалежно від того, коли вони вироблені. Ну, ви бачите, що на сьогоднішній день іде постійна боротьба за це. Тобто санкції, от буквально напередодні були запроваджені чергові санкції проти компаній, які допомагали обходити Росії санкції. Але я вам скажу, що на 100% виключити взагалі постачання будь-чого до Росії без ембарго дуже важко. Тому що якби було ембарго тотальне на технології подвійного призначення, це б діяло. А так вони все одно будуть відшукувати через сірі, чорні схеми, через треті країни, через посередників. І, на жаль, поки що сказати, що на 100% вдасться виключити постачання необхідних для Росії елементів, тут говорити не доводиться. Вони будуть іти, і якийсь обсяг ракет Росія зможе ще виробляти. А як щодо ролі Китаю? От там, знову ж таки, на цій конференції були представники Китаю, вони там презентували свій дрон, такий аналог шахедів. А як же в цьому плані тоді похолодання у відносинах Росії з Китаєм, про яке так багато писали останнім часом ЗМІ? Чи можна взагалі про нього говорити зараз? Ви знаєте, я би не хотів видавати бажане за дійсно і сказати про те, що Китай зараз змінив остаточно свою позицію. Насправді, давайте визнаємо, що те, що відбувається з Росією, для Китаю вигідно, тому що Росія все більше стає в залежність саме від Китаю, а Китаю це вигідно з багатьох аспектів. По-перше, ресурси дешеві, які Китай отримує з Росії, дуже дешево. На тлі того, що є проблеми певні економічні у Китаї, для них це дуже вигідно. Друге, те, що зрештою можна вести певну ось таку боротьбу із Заходом, зокрема, і проти НАТО чужими руками. Тобто Китай, не перебуваючи в війні, не відчуваючи санкцій, нічого, але опосередковано все ж таки робить заяви про те, що не може бути там однополярного світу і так далі, і так далі. Для них це теж вигідно. Третє, я думаю, що для них це буде вигідно, тому що Росія почне впадати в залежність технологічно, так чи інакше, зрештою, від китайських компаній, і щось їм буде потрібно. І наступне. Китаю вигідно в будь-якому випадку використовувати Росію до того моменту, поки вони не захочуть фактично сісти за стіл перемовин зі Сполученими Штатами і досягти згоди про щось. Вони це так само сприймають як елемент торгу. Тому я б не сказав, що якесь відчутне похолодання між Китаєм і Росією відбувається. Китай просто хоче... Китай не настільки, розумієте, радикальний в своїх оцінках, як Росія, і все-таки війни не веде. І Китай демонструє договороздатність. Інше питання, що ця договороздатність, вона поки що не приносить тих плодів для нас, на які ми розраховували. Але, можливо, і принесе в майбутньому. Ще я хотів вас спитати за оцей генеральський мор такий в Росії, який відбувається зараз. Там за один день померли одразу два генерали. Нещодавно це Геннадій Житко. Він там деякий час командував окупаційними військами в Україні. Та колишній генерал з охорони Путіна Геннадій Лопирьов. Він у в'язниці помер. Як ви гадаєте, це випадковість чи якась зачистка відбувається там у них? Я думаю, що це не випадковість. Я в такі випадковості не вірю. Я думаю, що ми спостерігаємо зараз за війною між військовими і ФСБшниками в Росії. Це протистояння, і вперше чи не вперше в новітній історії Росії військові починають брати верх. Військові на чолі з Шойгу і на чолі з Герасимова. Після невдалого бунту Пригожина саме вони зміцнюють свої позиції, і саме під Шойгу зараз створюють резервну армію в Росії. Саме він іде веде розбірки і чистить неугодних йому офіцерів, які знаходяться. І саме він зміцнює свій авторитет і свою владу. І не виключено, що зрештою він може бути причетний в майбутньому до якихось подій, які можуть призвести в якомусь із випадків до усунення Путіна від влади. Тому мені здається, що це внутрішня боротьба і це точно не випадковості. Але нам, я наскільки розумію, не вигідно послаблення жодної з цих сторін конфлікту, правильно? Тобто... Нам вигідно спостерігати за конфліктом, він буде цікавий, розумієте? Я поясню чому. Тому що як можуть відповісти ФСБшники? Вони можуть відповісти тим, що можуть повідомляти якусь інформацію, зливати якісь дані, про які буде ставати відомо нашим військовим. Друге, вони можуть вчиняти якісь
акти саботажу, пов'язані з фронтом, для того, щоб послабити якраз табір військових і продемонструвати певні поразки. І це буде серйозна боротьба. Я думаю, що ми в цьому, звичайно, маємо бути зацікавлені. І я з вами погоджуюся, щоб не послаблювалася жодна із сторін. Ще хотів у вас останнє питання. Ви вже згадували про цю скандальну заяву представника НАТО щодо відмови України від частини своїх територій в обмін на вступ. У нас просто буквально хвилина лишається, але цікаво, як ви вважаєте, це просто так була озвучена заява, за неї зараз там всі вибачаються, чи може це свідчить все-таки про настрої серед партнерів? Є, я скажу відверто, є певні настрої. Час від часу виникають публікації, вони з'являються в інформаційному просторі. Вони з'являються в певні моменти, коли хтось починає говорити і писати про те, що вже, мовляв, контрнаступ український не вдається, давайте щось робити, сідати, домовлятися. Але, як на мене, некоректно робити будь-які заяви подібні, допоки контрнаступальні дії тривають, допоки українські війська демонструють, що звільняють наші території. Так повільно, так з боями. Тому я думаю, що це хтось перевіряє реакцію, і це теж поле для боротьби. Ми будемо доводити своїми діями про те, що тільки територіальна цілісність, суверенітет, і тільки на цьому ми будемо наполягати. Пане Олександре, дуже дякую за, як завжди, цікаву розмову. Це був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.